Її ранок починається з кави та макіяжу. Катерина Лук'янець, ведуча новин на телеканалі Z. Завжди яскрава і завжди усміхнена. Нещодавно йшла на роботу, мене зустріла сусідка, я йшла нафарбована тільки перед ефіром, і вона мені сказала: «Боже, Катю, ти в кадрі така яскрава-яскрава, в житті така бліда-бліда». У світі радіо та телебачення Катерина 4 роки. На Зеті починала свою роботу із посади журналіста. Найбільше полюбляє розповідати глядачам хороші новини, бо так і собі настрій підіймає. Я люблю розповідати про тваринок, щось таке дуже миле, вони, це взагалі такі цікаві новини. Взагалі я досить позитивна людина, я дуже люблю сміятися і, напевно, це інколи навіть заважає в моїй роботі. Для того, аби Катерині було про що розповідати в ефірі, працює ціла команда журналістів і операторів. Тут є люди, які віддали телебаченню десятки років свого життя, а є і ті, що тільки-но починають свій професійний шлях. Олексій Чернявський на Зеті лише 2 роки. Зараз він вчиться на журфаці і працює оператором. Каже, найбільше подобається знімати спортивні події. Кожна зйомка спорту – це підтримка фанатів, які там кричать, різна атмосфера ігор, яка відбувається. Спортивна така атмосфера – це завжди амбіції. А ці двоє на каналі завжди разом. Режисери Катерина Циганова та Євген Яковенко відповідають за все, що виходить в телеефір. На двох мають майже 20 років стажу. І залишати телебачення не збираються. Думаєш, як я без цього, без камери, без світла, без ведучих наших улюблених? Телебачення – це на все життя. Це стиль життя? Це стиль життя, так. Тому нікуди ми не дінемося. А якщо не тут будемо працювати, то десь на BBC, так? Так. Бути телевізійником – це означає завжди мати велику родину, а ще працювати понаднормово і майже без вихідних. Адже від злагодженої роботи на телебаченні кожного працівника – журналіста, оператора, монтажера, звукорежисера чи навіть водія – залежить успіх телекомпанії. Інна Гогой, Павло Олійник, Олексій Чернявський, телеканал Z.